Доброго дня, шановні жителі нашої громади. За дорученням голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка звертаюсь до тих з вас, хто передав свої земельні ділянки в оренду фермерським господарствам і не отримали розрахунок за минулий 2022 рік. Прошу звертатися з цього приводу особисто до мене. Впевнений, разом ми вирішимо цю проблему. Дякую за увагу. Всім мирного дня.